Транскордонна зустріч між українською та румунською сторонами відбулася в Солотвіні, що на Тячущині, 15 лютого. Участь взяли представники Закарпатської ОДА, очільник краю Віктор Микита, голови прикордонних територіальних громад та районних рад обох країн та консульство Румунії. Обговорили роботу в рамках проекту «Україна-Румунія» та розвиток співпраці в багатьох сферах. Будуть реалізовуватися проекти стосовно екології, підтримки екології, стосовно прикордонного співробітництва, а також розвитку соціальній сфері. Як бачимо, попередній цей проект вже триває з 2014 року, освоєно близько 60 мільйонів. Ми бачимо, поряд з нами техніка, яка була придбана в рамках даного проекту, буде передана в громади Солотвинського ОТГ та тут поруч, які є територіальні громади, і буде використовуватись на благо громади. Проект «Україна-Румунія» працює з 2014 року. Наразі ведуть перемовини про відновлення транскордонного залізничного маршруту через румунську територію. Це не тільки полегшить громадянам України відвідування європейських міст, а й підвищить розвиток туризму в Україні за рахунок румунських туристів. На сьогоднішній день проводиться діалог з румунською стороною щодо відновлення сполучення потягу, так називаємо, «Карпатський експрес», який буде проходити через Сігет в Румунії, тобто Ужгород, Сігет, Рахів. І в майбутньому ми пробуємо продовжити це сполучення до Буковелю та Івано-Франківська. На зустрічі були присутні більше 30 членів румунської делегації та 14 голів територіальних громад Закарпаття. Це очільники громад Рахівського та Тячівського районів. Всі 10 громад Тячівського району знайти для них партнерів у Румунії, в Марамуреші, і писати проєкти. Всіх немає, що ми когось вибрали. Всім ми готові допомагати. У нас є при районній раді агентство регіонального розвитку. Ми готові і самі писати, ми готові і, скажімо, спільно з громадами. І вже є у нас деякі напрацювання по різних громадах. Уже Тячівська міська громада, вже з Нігрещуаш в Румунії, вже Тересвянська громада, Бедевлянська. Ми постараємося, що всі 10 наших громад були залучені в цій програмі «Україна-Румунія». На зустрічі презентували нові проекти та можливості для транскордонного співробітництва. Обговорили співпрацю в ряді сфер – економіка, інфраструктура, культура, здоров'я, спорт та туризм. Румунська та українська сторона знайшли нових партнерів для подальшої співпраці. Ми зустріли, щоб об'єднати наші зусилля для подальшої співпраці. За словами Віктора Микити, Україна та Румунія мають спільне економічне майбутнє. Очільник краю вдячний румунській стороні за підтримку України в тривожний час.